Бонжур і бонжур, мій шерез Україн. Французи, коли хочуть сказати «і знову вітаю», вони ставлять префікс «re». «Re bonjour, mes chers étudiants». З вами сьогодні знову ваш викладач «Je m'appelle Victoria Vlasova». Не забуваємо, як правильно вітатися. І коли хочете сказати «я рада вас бачити» або «радий», «Enchanté». Це я вам нагадую лексику, яку ми вже вивчили. Хто підписаний на мій канал, ви її точно знаєте. А сьогодні з чим ми будемо працювати? Бачили цікаву назву? «Quinze». 15. «Quinze mots les plus beaux». Самі красиві 15 слів, які я обрала спеціально для вас. Пригадуючи, «à me souvenant mon expérience», мій досвід життя у Франції, мої контакти, «mes contacts», «mes dialogues» і «ma vie française» і своє французьке життя. Ділюся з вами, «c'est parti». Зошитки є, «les stylos, les cahiers», все приготували? Поїхали. Перше слово. Premier mot. Émerveillement. І ще скоріше. Émerveillement. Émerveillement. Захоплення. Vous pouvez imaginer mon émerveillement quand j'ai vu ce film. Quand j'ai regardé ce film. Дуже важливо, коли ви чуєте слово, прописати його, прописати мій приклад і обов'язково створити свій. Тому в коментарях я чекаю ваші приклади. Перші 10 я обов'язково перевірю. Merci beaucoup, ми поїхали далі. Câlin. Давайте покажу. Câlin. Câlin. Les câlins, un câlin. Je t'envoie un grand câlin. Обійми. А який синонім ви знаєте до цього слова? Дуже часто французи в кінці листів, от моя французька мама, зараз тут ви подивитеся, зносочку даю, завжди пишуть «je t'embrasse». «Je t'embrasse» – це в дієслові «embrasser» є в нас і «цілую», і «обіймаю». А от якщо просто слово беремо «câlin», «un câlin» – це «обійми». «Serendipité» – «serendipité» – «serendipité» – це слово є синонімом до слова «інтуїція», «intuition». Intuition. Et je pose une question. Задаю вам питання. Est-ce que vous avez, est-ce que vous sentez une sérendipité quelquefois dans votre vie? Oui ou non? Je sais que nous, les femmes, зараз я звертаюся до les femmes, жінки, або les filles, дівчата, est-ce que vous avez une sérendipité, oui ou non? Moi, je pense que j'en ai. Що в мене щось таке трошечки є. Je pense, je ne suis pas sûre. Je pense. До речі, je pense, це я думаю, коли ви в чомусь не дуже впевнені. А je crois, це я дуже-дуже впевнена в чомусь або впевнений. Оніва, їдемо далі. Записуємо наступне слово. La luminescence. Luminescence. Я, ви знаєте, коли це слово використовую, в мене одразу йдуть такі ось такі блистки, блистки. Чому? Тому що luminescence – це сяйво. Мій приклад. А ви обов'язково кожні прописуєте свої. Chaque personne, femme ou un homme, ils ont leur propre luminescence. Moi, j'ai ma luminescence. Vous, vous avez
les vôtres. Luminescence. Magnifique, maman. Murmurer. А ну, коли я вимовляю, є якісь асоціації чи нема? Ще раз. Murmurer. Пам'ятаєте відео? Я ось тут залишаю посилання, в якому я вам давала цікаві французькі дієслова. І там було дієслово, яке вимовляється «шушути». Хто дивився відео, пам'ятає, одразу так голос приспускаю. І ось «мюрмюри» – це синонім до слова «шушути» – комусь на вушко щось так шепотіти. «Il me murmure les mots secrets». Il me murmure les mots secrets. І я знаю, я розумію, що декому з вас інколи або часто дуже важко вимовити. Тому, коли я промовляю, обов'язково дивіться на мою фонетику. Murmure. Фонетика – це мистецтво красивої вимови. Тобто це робота над вимовою. І я завжди вам допомагаю і залишаю посилання знову ось тут в куточку. Ви побачите на 7 безкоштовних лекцій з фонетики. А також слідкуйте за анонсами на телеграм-каналі. Практикуми. Був вже 5-й потік, зараз іде, і на 6-й потік я вас також запрошую, не пропускайте, тому що вимова – це королева мови. C'est la reine d'une langue. Pour moi. Pour moi. C'est mon opinion. C'est mon avis. Моя думка. Наступне слово. Numéro 600. Увага. Horreur. Horreur. І дивіться, знову, якщо ви не знаєте правил читання, я ось тут, боже, в мене кожен етер, це максимальна користь для вас. Залишаю вам посилання на вступний урок, до нього також іде файл, можете мені написати в коментарях, якщо не знайдете, на правила читання французької мови. І от в слові «horreur» ви бачите комбінацію двох літер «а», «ю», які завжди, що у французькій мові, що в англійській мові, вимовляються як «о». «О-го-го», «о-го-го». Хто мене зараз не дивиться, а слухає, просто слухає, бо такі коментарі я також отримувала, перекладаю для вас. «Зоря», «о-го-го». І давайте приклад. «Il se lève à l'aurore». Il se lève à l'aurore. Et vous, est-ce que vous aimez vous lever à l'aurore? Oui ou non? Racontez-moi, діліться зі мною в коментарях. А наступне слово, воно дуже буде вам знайоме, тому що ви знаєте, що є багато інтернаціоналізмів. Це слова, які були запозичені з інших мов. І ось таке слово. Мелоді. Мелоді. Що це таке? Ну, перекладати, напевно, думаю, не треба. Мелоді. До ре мі фа со ла си до. До си ла со фа мі ре до. Так, трошки я люблю інколи заспівати. Мелоді. Абсолютно вірно. І, ви знаєте, тут мені на думку приходить ім'я. Ім'я дівчинки – це старша дочка моєї французької родини, куди я їздила з 8 років, з далекого 92-го року. І дівчинку цю дорослу звали, вона найстарша в родині, Елюді. Тобто М вони прибрали, Елюді. А другий, третій син другого звали Жюльян, також таке гастрономічне блюдо. А третього синочка звали Жерамі. Ось така в мене родина. До речі, якщо ви це відео дивитеся до 21 серпня, я вас запрошую 21 серпня 2023 року. Стартує мій курс новий, такого ще раніше не було, вивчення французької мови по листуванню,
по листам моєї французької родини Салонсон, в якій я жила дуже багато років кожного літа. І ви будете вивчати на курсі граматику, мої пояснення на лекціях, а потім відпрацювання на практикумі, як граматичні, так і лексичні конструкції, фрази, форми, стилістику, абсолютно все, щоб швидко і дуже цікаво заговорити французькою мовою. Тому я вас запрошую, не пропустіть цю подію. А ми поїхали далі. Мелодії, до речі, приклад. C'est une bonne mélodie. Je l'aime bien. J'adore, pas mal. Їдемо далі. Ефемер. Ефемер. Також знайоме значення, я маю надію, тому що ефемерний. Це кекушузе, щось таке, знаєте, в міражі, щось таке нереальне. Ефемер. І ми можемо сказати, якщо, ну, там, наприклад, була пара, і вони розсталися за якихось причин, і дівчина каже: «Pour moi, c'était un bonheur éphémère. C'était un bonheur éphémère». Donc, c'est-à-dire, це означає, що щось було нереальне. Щастя було недосяжне, ефемерне. Ефемер. Très bien. Нагадую вам, що ви не просто дивитеся моє відео, не просто його слухаєте, варячи борщ чи щось роблячи по дому, а я вас дуже прошу прописувати, дивлячись уважно на правопис, вимовляти, дивлячись на мене, як я формую звуки, і не забуваючи проходити курс фонетики або відео по правилам читання, тоді у вас точно з французькою буде швидко все magnifique. Très bien et adorable. Не забувайте. А ми йдемо на наступне слово. Numéro 9. Давайте зробимо маленьку зарядочку тут. Хто дійшов до цього моменту. Порахуємо до 10 і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І спускаємося вниз. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Як вам, до речі, зарядочка? Також пишіть в коментарях, щоб я знала, що вам подобається з моїх відео, що б ви хотіли, щоб я додавала, тому що кожне моє відео – це насправді великий енергетичний інформаційний діалог з вами. Et j'adore ça! І я це обожнюю. Отже, numéro 9 – douceur. Douceur. Давайте поясню українською мовою. Це може бути слово-іменник і ніжність, і солодкість страви. Наприклад, так? Я хочу про ніжність зараз дати приклад. Стосовно крему. La crème. Ну, про бренди тут я не буду рекламувати бренди. La crème. Кожен обирає собі. La crème. Apporte de la douceur, apporte de la douceur à mon corps. Ще раз. La crème apporte de la douceur à mon corps. La voilà, merci, super. Можете написати свій приклад avec le mot douceur. Ça sera très bien. Numéro 10. Всі зараз, якщо ввечері дивитеся це відео, підніміть, будь ласка, свої очі до неба, вийдіть на терасу, підніміть очі до неба, і що ви там бачите? Їх багато, підказка. Les étoiles, або якщо однина, une étoile. Les étoiles, зірки. До речі, мені зараз іде пісня, трошечки така мелодія, une mélodie з Garou, співак, співав. Il est monté vers les étoiles, le monde est entré. Na-na-ni-na-ni-na-na. Ну, ми ще з вами заспіваємо. До речі, якщо хочете співати Garou, також мені про це напишіть, будь ласка, в коментарях. І я підготую. Je préparerai. Alors, une étoile, приклад,
il y a beaucoup d'étoiles sur le ciel. Il y a beaucoup d'étoiles sur le ciel. Sur le ciel bleu. Можемо колір також додати. Très bien, ми поїхали далі. Наступне слово. Éclatant. Éclatant. Хто зі мною вже вчиться довгий час, скажіть, будь ласка, суфікс ant в слові éclatant дає яку частину мови? На яке питання відповідає це слово суфіксом ant? Éclatant. Прикметник. Хто сказав? Молодець. Éclatant. Блискучий, сяючий, випромінюючий здоров'я. Éclatant. Ну і я приклад, який для вас записала. Мені чомусь хочеться описати тут людину і сказати, що в нього блискуча посмішка. Il a un sourire éclatant. Il a un sourire éclatant. З яким іменником асоціюється у вас прикметник éclatant? Пишіть мені в коментарях. Обов'язково. Parce que j'adore le dialogue. Я обожнюю діалог. Avec vous. З вами. Я вже про це казала, але знову скажу, щоб ви оце не були timide. Pour que vous ne soyez pas timide. Attention, ne soyez pas timide. А ми йдемо далі. Наступне слово, воно, знаєте, таке простесеньке, можливо, для діточок, але я вам його також даю. Papillon. Papillon. Un papillon. Метелик, bien sûr. Ви знаєте, un papillon для мене це завжди філософія. Починаючи від того, що якщо метелик крилами зробить якийсь такий віток в одному кінці світу, так, то в іншому кінці світу відбудеться торнадо. Тому un papillon, c'est un insecte. Très important, voilà, très mystérieux, знайшла слово зі своєї скриньки. Mystérieux, містична така papillon. І приклад, який мені приходить на думку. Elle s'est fait tatouer un papillon. Elle s'est fait tatouer un papillon. Ben, je sais pas, peut-être quelque part sur son dos. Peut-être, on verra bien. А ми йдемо далі. Numéro 13. Зараз буде про почуття. Tendresse. Тенсовий дрес. Tendresse. І WSE – це іменник, тобто слово, яке відповідає на питання «що?». Tendresse. Ніжність. Ласка, ніжність. І приклад давайте. Quelquefois. Інколи. Quelquefois. La tendresse peut se transformer ou peut devenir une vraie passion. Прочитали переклад. Qu'est-ce que vous en pensez? Що ви про це думаєте? Qu'est-ce que vous en pensez? Ça peut être ou non que quelquefois la tendresse devient une passion. Je pense que oui. Moi, je suis d'accord. Et vous, est-ce que vous êtes d'accord? Très bien, пишіть в коментарях. Наступне слово, також WSE буде в нас суфікс. Caresse. То було tendresse, а це буде caresse. І різниця, бо тут я трошки ще хотіла закласти різницю. Caresse – це ніжність. Це вже більше про почуття. J'adore sa caresse. J'adore sentir sa caresse. J'adore illuminer un bonheur quand je sens une caresse. Бачите, скільки можна за допомогою слів, які вже знаєте ви, конструкцій, зробити речень, варіації речень. Тому, будь ласка, не бійтеся, обов'язково компілюйте це, поєднуйте слова у речення, у контекст і обов'язково прописуйте. І останнє, 15-те слово, дуже красиве. Eternity. Eternity. Вічність. Я навіть виписала для вас чудовий такий приклад. Давайте ми його з вами запишемо і вивчимо обов'язково.
Il y a un voile si fin entre nous et l'éternité. Il y a un voile si fin entre nous et l'éternité. Ая, як завжди, comme toujours, j'espère, я маю надію, que mon cours en Europe était vraiment très intéressant, дуже цікавий. Ви мені про це пишіть, щоб давати мені більше натхнення, pour me donner plus d'inspiration. Ну, я в свою чергу буду віддавати вам свої емоції і свій досвід, mon expérience, який я здобула багато років, живучи у Франції. А région parisien, c'était la région de Guyancourt, avec ma famille française, Salençon. А très bientôt, підписуйтеся, переходьте на наступні уроки і не переключайтесь, бо я готую для вас наступні цікаві уроки. А très bientôt, bonne journée!